Тут вот фисташковый бисквит в розрізі. Там ми наперо молотим фісташки. Також я вже його трохи промочила. Тут в мене кремчик, це крем-сир і вершки з додатками есенції фісташок і кілька краплинок кольору для їжі. Надати такий зеленуватий відтінок. Так, края я робила фісташками. Щось починаємо декорувати зверху. Такий тортик. Получився. Так, карамельний бісквіт остигає і буду працювати з ним. Я його ввечері повезу до жіночки. У мене тут ділівері прямо на дом. Мама вже в магазині побула. Подарок на день Подарок рождения. на день народження. Ова! Крутяк. Так, ну Вот бачите. это убирай сразу, чтобы будет лет. Окей. Я тут трошки поміняла містами, буду оце тут із-за цього пінька. Ти його ще стрігла? Чи так засипати ще? Так. Ну, там тільки той малий попадає туди. І потім сюди. Все время. Буду зрізати. Я хочу тут огірки. Ну, це три грядки, да? Ага. Ну, може, десь попереду й там, може, якісь перчики чи що. Тут хочу полуницю. Ух ти. А тут помідори. Вона не просто привезла, вона і висипає мені. Я кажу, я ще чай не попила, блін. Бачу, що бабушка тут вже попіл. Коротше, мочимо, щоб воно перегнівало. Підготавлюємо. Блін, я тут стою і просто балдію. Кого ще пре від запаху землі? Свіжої такої землі, перегнившої трохи. Ям! Не дарма я земний знак, тілець. Так, я вже працюю над карамельним бісквітом. Тут в мене кремчик, тут інша половина. Будемо робити тортик, складувати разом. Так, карамельний готов. Йде в коробочку і в холодильник. Лілі знає своє ім'я, бо вона вийшла і вона сир любить. Вона свій сир дає. Вона тільки сказала Лілі, одразу прибіжала. Вже знає свою причину. А тут яке балакуче. Де воно? А, он. Яке ти балакуче? Що таке? Тобі щось не сподобається? Ой, погода просто шикардос. Коротше, що я роблю? Я працюю над маленькою своєю клумбою. Тут я вже з усіх огризок її ліплю. І проблема в тому, що в металі нема дірок, так що я прикручу проволокою оці. Це мамина ідея. Вона мені давала на ці, але там є дірки, я хотіла краще, щоб було. Тут дірок нема, так що роблю і що можу. Ліплю все підряд. Я сподіваюсь, що це спрацює. Сподіваюсь. Особисто от тут я навіть не знаю, як це. Може, якусь дерев'яшку приб'ю їх разом. Не знаю, не подивлюся. Я ще думаю, це процес такий в мене вивчання, як і що. Так, показую.
Черговая клумба готова, я її забила. Трошки там цеглами підперла. Ну, сподіваюся, що буде триматися. Короче, виходить, гей посміхається. Потім чую такий. Чую, щось вопить у нас там. Чуть-чуть такий. What are you gonna do with it? Is it ours? Is it our baby? Pussy, какие красивые! Can I touch it? Oh my god, yes! Pussy, Pussy, Катечка! Главное, что не запитав ничего. У меня что, есть место? Pussy, какой красивый лялечек! Очень сладенький! Очень мой красивый! Do you even know how to take care of it? Yeah. Did you get doing research? Huh? Oh my gosh! And where are we gonna keep it? Are we gonna keep it? It's your room. Okay. We're not keeping a dog in the house, dude. It's so cute. Well, because it's gonna grow. It's not gonna be baby all the time. What's its name? Quackers. Quackers. Name it Quacker. Who gave it to me? Let's name it Quacker. Somebody from my old school. Так, трошки намалювалася. Дивилася я попереднє відео, я просто уявляю, що ви бачите. Мені вже до цього інші відео були. І мама з Лілією сказали, боже, яка вона замучена. Їй потрібна допомога, тому мама і прибіжала на допомогу. Не то, що прибіжала, вона просто рвалася. Я їй все кажу, не треба, вона все рвалася. Ну, так, я така пальнута, так. Якщо в мене щось в голові, так що я трошки хоч підмалювалася, нагадати, що я ще не така погана, я ще нічого так. Коротше, в мене тут два торти, я їх буду вести до дівчат, вони заплатили за доставку. І Скала захотіла ночувати у бабусі, так що вона їде до... Я її зброшу до мами. Що хотіла ще сказати? Про качку. Я не знаю, що там Гейб собі уявляється, Дені ще не побачив. Вони з малим на рибалку поїхали з Джашком. Я вже написала своїй американці, та у той, що фірма, кажу, що, скоріш за все, я тобі привезу ще одну качку. Вона тільки що купила собі качнят. Я кажу, у нас ще от є буде качка, бо ну, нам взагалі, ну, Джулієта взагалі сказала, мама, ти що, у нас не буде качки. Я вже починала думати, ну, я сарай думала щось інше робити, але, мабуть, це буде загон для качки. Але у нас, по правилам, ми не можемо мати таких домашніх птахів в цьому сусідстві. В цій частині сусідства. Трошки далі там є хати, де можна, а тут не можна. Так що не знаю, що там Гейб собі думає, але воно таке ще пискляве. Ви розумієте, він його привіз і пішов на роботу. А ми оце слухаємо, оцей пискляве. Оце. Тринька навіть не відходить від цієї качі, від цього каченята, бо її дуже. Вона їй дуже подобається. Кажу, зробимо фоточки пасхальні з качечкою і піде вона кудись в інше місце, бо це, ну, це дурне. Коротше, спросила я бабусі. Скарлет, бабуся мені дає. Це теж подарунок, так як вона не буде тут на моє день народження, вона мені зробила такий горшок. Дивіться, як гарно. Дякую, бабушка. Так, збросила вже всі тортики, Скарлет, такі
вухо в мене щось чухається. Такий прикольний дом у дівчини. Вигляд на гольфове поле. Що не на сусідів дивися, а от на простор. Так прикольно, мені сподобалось. Так що все, їду додому. Треба за себе думати. Всім вже все приготувала і спекла, а для себе я ще навіть не... Я зараз прийду, я, мабуть, буду така втомлена, що нічого не захочу робити, а робити треба. А потім піду і буду робити ще одну клумбу, ж розумієте, блін. Це треба, блін, контролювати себе. Я кажу, я не можу зупинитися. Це бере час від всього іншого. Так, дуже хотіла дома, але вирішила, що краще, якщо куди щось іти і щось купляти, то краще зараз вже все зробити. Просто хочу цвіркунів купити. Хочу подивитися, чи є тут декоративні кульочки, хоча, думаю, за ціну, яку я беру, можна і не тратитися на декоративні кульочки, а просто в зіплоки дати, подивимось. Про пасочки, я кажу. І хочу пластикові яйця ще докупити. Так, квіточки. Мої квіточки. Сподіваюся, що вони це витримають. Так, яйця вже я купила в Файбрум. Зараз Майкл дивлюсь, чи є тут целофан, який мені треба. 2,99, 12 штук. Короче, зупинилася я ще в Самсклубі, як ви бачите. Цукерки купити для яїць. Купила я цукерку, купила панкейки, купила куриний бульйон, бо останнього разу я купила, Тринки не сподобалося. Не їсть супи з нього. Булочки. Джулієта попросила куріні тако. Я також оцю курочку гриль купила і картоплю. А також купила це для квітів земля, а то як мама купляла, піде там, де в мене полунички будуть. Дуже такі тяжкі. Не то, що як мама купляла, вона поменше розміром купляла, то було легше це переносити. Боже, яке ж воно засране. Та воно вже обосрало все там. Що твориться? Бідна пташка. Так, де наш манго? Будемо годувати її. Він за манго толком не турбується. Мені качку приніс. Я не можу. Ця дитина, це завжди або лягушки, або якісь метелики. От, оце красуня. Тепер качка. Мені ще минулого року кричав, хочу таксу. Мама, давай заведемо таксу. Ага, щас. Три коти і такса. Протащив вже ж Лілі. А тепер качка. Ну що, воно мене всі бігають, іди. Смачного. What's food? Ой-ой-ой-ой, good job. I think you should give him a new little napkin, Sandy. Yeah. Or paper towel. He has an owner to do that. Owner's not here. І цей цвірінка, і тут наші гості. Теж цвірінка, поки їх не з'їли. Офігеть. I'm gonna pet him. Не кімната, а зоопарк. Коротше, ті турбочки, що я купила, вони не годні. Хоч в мене діаметр 6 інчів, тут 7, думаю, воно влізе. Але коли його розгортаєш, воно більше на 4. В діаметрі і не вміщається. Так що в мене будуть от такі не дуже
гарні, але роблять свою справу. Отакі торбочки. Недовго тримала душа поета. І повернулася сюди. Хочу все ж таки заповнити оцю клумбу. Думала щось випікати для нас. Може посеред ночі буду, не знаю. Тут так гарно. Неохота бути вдома, в хаті. Ну, все. Зробила, заповнила я оцю клумбу. І попіл туди додала. Так що, дай Бог, все буде добре. Що я роблю на ніч глядя? Ага, чисто! Хочу зробити булети для нас. Вже 10-та година. Ага. Так, рулети готові. Підіймаються. Скоро будемо випікати. Так, красені вийшли з духовки. Все, в мене третя година, майже півтреті. Так, накриваю. Піду ляжу на дивані. Сподіваюся, що прокинуся десь через годинку, чи що, щоб їх запакувати краще. Короче, наступний ранок, не проснулась я, як заснула на дивані, так і все. Так що, рулетики, все тут, чекаю. А я буду закривати влог всіх, хто святкує з Великдням, зі Святою Паскою вас, Христос Воскрес. А я буду закривати влог, дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, полюбляйки, підписку, коментарі. Все, що ви робите для цього каналу. А я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. Христос Воскрес! З Паскою вас! На добраніч і бувай!